Коли заходиш у цей музей у Німеччині, ніби відкриваєш двері в інший час. Тут усе дихає минулим. Старі автомобілі, мотоцикли, велосипеди. Техніка епохи, якої майже вже не залишилося на дорогах. Це не просто музей машин, там це справжня машина часу. Mobile Welt des Ostens знаходиться у місті Калау, у федеральній землі Бранденбург. Музей присвячений автомобілям і повсякденному життю Східної Німеччини та країн колишнього соціалістичного блоку. Тут зібрані рідкісні автомобілі часів НДР, Радянського Союзу, Польщі, Чехословаччини та Угорщини. Деякі машини виглядають так, ніби щойно виїхали зі старого чорно-білого кіно. Блискучі крила, великі фари, хромовані деталі. І здається, що зараз десь поруч з'явиться Чарлі Чаплін. Особливо цікаво, що тут показують не лише автомобілі. У музеї є предмети побуту, старі вивіски, техніка та речі, які створюють атмосферу цілої епохи. Музей відкрився у 2006 році і сьогодні зберігає понад 100 унікальних експонатів. Деякі з них існують буквально в одиничних екземплярах. І знаєте, у таких місцях, розумієш, раніше автомобілі створювали не лише для швидкості. У кожного був свій характер, своя історія, своя душа.